Ми продовжуємо випуск програми «Сьогодні головне». А сумчанам не вистачає води. Аби забезпечити потреби жителів міста, слід будувати нові свердловини, говорять спеціалісти комунального підприємства «Міськводоканал». За попередніми розрахунками, ціна будівництва однієї свердловини може становити до 30 мільйонів гривень. Сказати, що його немає в принципі, я б не сказав. Але тиск падає останній місяць, може півтора. Це пані Євгенія, мешкає у центрі Сум. Говорить, великих проблем з водою не помічала. Таких великих проблем, немає, але бувають трошки чуть-чуть знижений. У нас проблеми з другим ділом, з ремонтами. Лепіхівський водозабір – один з шести, що є у Сумах, і він найстаріший. Збудований у 1935 році. За обсягом по місту вона захоплює 1/6, 1/7 його частину. За словами Тетяни Кахерської, тут нині працюють три насоси. Вони подають воду з 7 свердловин. Улітку, коли спека, каже, цього замало. Тому найпершу нову свердловину хотіли б збудувати тут, розповідає головний інженер водоканалу. В сьогоднішніх цінах це приблизно з повним комплектом, як кажуть, це проєктно-кошторисна, ОВД, буріння, яке затягується рік-півтора. Це десь буде близько 30 мільйонів, одна свердловина. Ну, це не дуже такі великі гроші, якщо звернути увагу на схему оптимізації, де в цілому по оптимізації роботи водопровідно-каналізаційного господарства передбачено і пораховано, що потрібно 1 888 000 000. Схему оптимізації водопостачання в місті розробили на підприємстві 2 роки тому. За нею на кожному водозаборі щороку треба додавати по одній глибоководній свердловині. Але на цей рік, говорить Йосип Тисівський, грошей не дають. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Скільки нових свердловин потребує місто, коли будувалася остання, з чим пов'язаний, власне, в цілому брак питної води? Про всі ці проблеми і всі ці виклики для міста будемо говорити з Йосипом Тисівським, головним інженером комунального підприємства «Міськводоканал». Я вас вітаю в цій студії. Дійсно, давайте почнемо з того, що наскільки критична ситуація зараз у місті з питною водою. І з якою самою питною водою? Тобто, я так розумію, є кілька моментів допустимих, скажімо, допустимої питної води, недопустимої. От яка ситуація зараз? Ну, добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні жителі міста Суми. Я б не сказав, що на сьогодні це критична ситуація, але вона до цього йде. Чому? Я поясню, тому що якщо раніше у нас працювало 75 свердловин, але, на жаль, змінився ГОСТ, змінився СанПін, покращились для споживачів вимоги, критерії, так? До якості води. Тобто вони підвищились. Вони підвищились. Якщо раніше у нас було у міст заліза 3 міліграми на літр, то на сьогодні він становить всього-навсього 0,2. Тобто нам прийшлось в 90-х роках відійти від верхньої крейди максимально. І на сьогодні у нас працює всього-навсього 32 свердловини. Із них 19 тільки на нижню крейду. Звичайно, на сьогодні цієї води зимою достатньо, а в літні періоди, коли наступає жара більше 25-30 градусів, звичайно, містяни приватного сектору і навіть і багатоквартирних кварталів поливають свої квітники, приватний сектор, свої присадибні ділянки, звичайно, води не вистачає. Але від цього страждає не приватний сектор, а страждають жителі багатоквартирних будинків, особливо п'ятиповерхової забудови. Чому? Тому що вони без підкачки, а якщо масово включають воду, люди для поливу, особливо в вечірній час, коли люди приходять з роботи, їм помитися, приготувати їсти,
А водички на верхніх поверхах буває і немає. Тому ми неодноразово про це писали, звертались до міської ради, в кінці кінців розробили схему оптимізації роботи водопровідно-каналізаційного господарства, де я вже не раз на цьому загострив увагу і ще раз наголошую на тому, що на весь спектр робіт, які зазначені в тій схемі оптимізації, до речі, яка затверджена сесією міської ради, було прописано і пораховано інститутом, який розробляв цю схему оптимізації, що на заміну, на відновлення, на нове будівництво потрібно аж 1,888 мільйонів. Це нове будівництво. Я хочу нагадати ще раз сумчанам, бо другий раз задають питання, а чого ви не будуєте. Тарифом не передбачено нове будівництво. Тариф передбачує тільки маленькі ремонти, усунення аварійних ситуацій і експлуатацію, куди входить промивки мереж, промивки світловин, їх тестування, експлуатацію, заміна підшипники і так далі, і тому подібне. Це тільки, так як скажуть, обслуговування. Але для розвитку міста, для його оснащення і стабільної роботи КПМІСу, так далі, спеціально було розроблено. Для це прописано кожен крок, що прописано, що треба робити. Да. Оця схема водопостачання, я так розумію, включає в собі те, що треба кожен рік, я так розумію, будувати хоча б одну свердловину. Якщо ми давали свої пропозиції, хоча б кожен рік одну свердловину запроєктувати і почати будівництво. На наступний рік, другу, третю. На сьогодні у нас найгірша ситуація склалася – це Лепіхівський водозабір. Так, вже було сказано раніше, він найстаріший. Було сказано в 35-му році, але введений в експлуатацію в 36-му. Ну, це, як кажуть, рік не грає ніякої ролі. Але я ще раз наголошую, на сьогодні ми бачимо, що місто наше покращилось. Ведеться нове будівництво, експланада, ведеться Прокоф'єва забудова інтенсивно, ведеться забудова і навіть Ромінського мікрорайону. Ми бачимо на перехресті вулиць Чорновола, Першотравнево, які виросли гарні будинки. Але ми попереджали, що будувати можна і треба. Але для того, щоб люди себе почували комфортно в цих прекрасних квартирах, потрібно їм зробити комфорт. А комфорт дає що? Вода, водовідведення, щоб в любу годину людина відкрила кран і попила водичка або зробила свої санітарні потреби. Я так розумію, що новобудови на сьогодні прив'язуються к старим комунікаціям, і так як не будуються нові свердловини, то і виходить, що і витрати води питної з роками постійно збільшуються, а за умови, що свердловини не вириваються, тобто це ситуацію погіршує все більше і більше надалі. Я логіку правильно зрозумів? Тому потрібно негайно приступити до буріння свердловини. Остання свердловина, коли… Останню свердловину ми пробурили, протестували у 2018 році, що дало змогу жителям хіммістечка, Пришиба, вулиць Прокоф'єва, СКД отримати стабільну воду. Це дало підмогу. Отак, як буде робитись на кожному водозаборі, крім одного Токарівського, це дасть змогу сумчанам відчути комфорт із своїх кранів. Щодо коштів, в сюжеті була названа, чи наскільки це дійсно відповідає дійсності, цифра про 4-5 мільйонів коштувала тоді останні свердловини. Ні, це була, як кажуть,
просто хтось оговорився, або непевно. Це не... Скільки на той момент на цей період коштувало 15-17 мільйонів. Зараз це вже орієнтовно десь 30 мільйонів. Тому що ми знаємо, що ціни в останні два роки злетіли дуже, особливо це сталеві вироби, а там йдуть обсадні труби і вся оснастка бурильна теж підвищилася. Чи можемо ми ймовірно передбачити, що якщо і в цьому році не буде вирішена ситуація, і в наступному, то і ціна, що буде зростати питання, тобто відкладаючи це питання надалі, ціна свердловини буде також збільшуватися, якщо не розпочати звичайно, це сьогодні? Ви знаєте, це як сніговий ком. Чим довше його качаєш і нічого, тим більше він росте. Але потім дуже багато треба зусиль, щоб його розтопити. Тому перед тим, як будувати, я завжди піднімав це питання на всіх містобудівних нарадах, що давайте разом подумаємо спільно із забудовниками, спільно із міською громадою, спільно із мешканцями, які кажуть, тих районів старих, де в них, як кажуть, все вроді благополучно, а коли будують поряд 16-поверховий будинок, в тих вже дискомфорт, тому що їм не вистачає водички. Тому перед тим, як будувати забудову, а ми знаємо зараз, розвивається Ромівський мікрорайон, розвивається Веретенівка, розвивається селище Косовщина. Ну і давайте говорити про те, що у нас вже, по суті, є великі суми, до яких приєдналися і Стецьківка, і все, я і все інше. А зараз становиться проблемним Верхні Піщани. Воно вже кричить не перший рік. Вони практично літо без води, без якісної води. Тому ми теж з цього питання вносили свої пропозиції виділити землю, відвести і в районі Верхнього Піщаного побудувати новий водозабір, який дав би взагалі страшну економію. Він окупився, я думаю, так років за 5-6, не більше. Це дало змогу з малим енергозабезпеченням, затратами споживання електричної енергії, подати місцянам воду Курського мікрорайону аж до центральної частини. І забезпечити Нижні Піщани, Верхні Піщани, я думаю, а на порозі вже стоїть і Стецьківка, вони теж вийшли, Веретенівку, там дуже великий, і приватний сектор. І розбудовується також. І розбудовується теж. Багатоповерхівки. От ви говорили про те, що це спільне питання і забудовників, і, власне, влади, і громади. А наскільки охоче йдуть на ці розмови забудовники? Тому що вони також, на мій погляд, це зараз суб'єктивна точка зору, зацікавлені в тому, що ту квартиру, яку вони будуть продавати, була забезпечена. Я не хочу бути суб'єктивним. Якщо пригадати раніше, то кожен забудовник вносив частку в місто. Потім цей закон скасували. Їм стало краще. Вони будують. А громаді ні. А крайніми стається міська рада і водоканал. Тому що будівельники побудували, квартири продали і щасливо собі поїхали. А я купив квартиру, зайшов, відкрив кран, а водички немає. Чому вони не зацікавлені в побудові нових комунікацій? Тому що вони повинні ці комунікації передати на баланс тому ж водоканалу? Тобто це не їх буде, це не власність тої там багатоповерхівки, це все рівно буде на вашому балансі, я так розумію. Вони не хочуть, вкладатися в ваше підприємство. Я так розумію, чи тут інша проблема? Діло в тому, що засновником КП «Міськводоканал» є не «Міськводоканал». Я зрозуміла, так. А міська рада
який делегували права громада міста Суми. Водоканал є тільки найнятим працівником, тобто працівники водоканалу, які обслуговують те, що містяни і громада побудувала. Я хочу нагадати сумчанам, особливо тим, яким вже більше за 50, що десь приблизно, коли завод Фрунзе був бюджетоутворюючим підприємством міста Суми, Хімпром був за заводом Фрунзе, то тоді всі практично водозабори, всі мережі будували ці два гіганти. І те, що прописував водоканал в технічних умовах, що перед тим, якщо будувати якийсь мікрорайон, потрібно зробити перше, друге, третє. Всі виконували беззаперечно. Всі були тоді державні. Зараз всі приватні. Всі заробляють кошти собі. А містяни остаються один на один з проблемою. З проблемою. І у нас кожним роком наростає, тому що приватник побудував, продав. А далі пальцем показують люди, дайте воду. Водоканалу, так. Зробіть водовідведення належне. Чого у вас аварія? Ми наголошуємо, що, шановні будівельники, не робіть цього, не перекладуйте загальну, як кажуть, проблему на плечі когось одного і тих старих містян, які собі живуть, доживають віку. А нові, які купили, затративши шалені кошти, не можуть нормально жити. Якщо все ж таки говорити про ці свердловини і про кошти, які, по суті, ви звертаєтеся до міської влади, щоб вона виділила хоча б і почали хоча б будівництво хоча б однієї в рік, чи розглядали ви варіанти, чи можливо це зробити, залучивши якісь донорські кошти, якісь кошти, ну, не знаю, меценатів, якщо вже так говорити, якщо такі є, скажімо так. Ви знаєте, тобто, чи шукали ви способи, звідки ще взяти ці... Ви знаєте, ми вже, у нас дуже багато було банків, в тому числі і світових, був американський банк, але коли вони дивляться тарифну нашу політику і платіжоспроможність містян, то вони кажуть, як ви виживаєте в такій ситуації. У нас люди, я розумію, із-за того, що маленькі пенсії, маленькі зарплати, їм не вистачає коштів на сплату комунальних послуг. Але є такі люди, яких вистачає, але вони не платять. Тому на сьогодні нам тільки громада міста, це жителі міста, заборгувала близько 56 мільйонів. Це от буквально нова цифра, озвучена нами пораховано на червень місяць. Не зважаючи на те, що ми звертаємося в суди, пишемо попередження, просимо, йдемо на реструктуризацію, але віз і понині там. А крім того, ще й нам заборговують дуже багато коштів і такі навіть підприємства, я назву як завод Фрунзе. От на сьогодні він нам заборгував близько 16 мільйонів. Це великі кошти. Але наголошую, тих коштів не вистачає на відновлення, на ремонти. А за нове будівництво це зовсім другі кошти. Їх в тарифі нема. Тому що тариф був би не 12 гривень, 78 копійок, сьогодні він є, або би до 30, то я думаю, що містяни б іще більше не змогли платити. Особливо люди старшого віку, пенсійного віку, тому що дійсно пенсії маленькі. Все ж таки, якщо говорити про наслідки, почали ми все ж таки з питної води, що її
найближчим часом стане той момент, коли буде все менше і менше, буде не вистачати. От, власне, якщо глобально, дійсно, коли настане цей момент, момент ймовірно, якщо не в цьому році, не в наступному свердловини не будуть вириватися, тобто які от далі наслідки того всього, що чекає містян? Ви знаєте, як це буде відбуватися поетапно? Суми вже проходили цей етап, це в 90-х роках, коли частина Сум отримала воду погодинно, ранком і вечором, а фактично її практично не було. Деякі регіони інші, не сумські, мають таку проблему, якщо порівнювати? Тобто на сьогодні, я так розумію, Суми ще не в найгіршому стані, є реально у нас в Україні області, міста, де вже така погодинна подача води є? Ви знаєте, там, де міська влада іде і в першу чергу звертає увагу, тому що це дуже небезпечний фактор буде наступати, і звертає, і вкладає в інфраструктуру міста, це в водомережі, в каналізаційні мережі. Тому що на сьогодні я б не сказав, що з водою у нас все не гаразд, я більше би звертав увагу на каналізаційні мережі, на очисні споруди. Тому що вже мережі зношені, тому що теж побудовані. І ви замітьте, що вони будувалися такими темпами в 80-ті роки, в 60-ті, 80-ті, що вже пройшов термін їх служби. І вони вже починають просто валитися. Тобто це вже більш глобальна проблема, навіть ніж на сьогодні, там вистача питної води. Так. Тому що проблема водовідведення, вона повинна бути на першому місці. Но якщо разом, якщо ми казали про мільярд 888 мільйонів, то якби кожен рік хоча б 100 мільйонів планово виділяли і планово будували, ви знаєте, ми відійшли від всіх проблем. А коли ми гасимо очаги і шукаємо коштів, бо писали, не дали, забули. Писали, не дали, забули. А потім, як в нас по Сірка, по Інтеру рухнули колектори в березні місяці, зразу в чотирьох місцях, в одному місці ми ліквідуємо до сих пір і не можемо ліквідувати, перекачуємо. Це шалені кошти ми витрачуємо на гаряче пальне топливо. Тобто ще кожні і нераціональність використання коштів. 120 літрів йде на помпу. Посчитайте на 29, ви побачите, гроші влітають на вітер. А якби ми планово підходили, міняли. До речі, треба віддати належне, що прислухались і зробили санацію вулицю Пушкіна, Баумана, Садову, Засумську, Ярослава Мудрого, Набережну Стрілки, поміняли водоводи Курський мікрорайон від Тополянського до Забору. Наскільки легше стало дихати і працівникам водоканалу, яка зменшилась нагрузка, і як покращилось життя тих містян. Вони, по-перше, від каналізації не нюхають сморід, друге, забезпечені Курський мікрорайон водою, а дуже просто вирішили питання по Курському мікрорайону. Коли Галапак звернулась до нас за водою, ми тоді сказали, немає можливості. А що треба зробити? Ми зібрались, шановний пан Заєць, міський голова, навіть були присутні із обласної державної адміністрації, КП «Міськводоканал», сіли, обговорили, розробили план і зробили заміну спільну від Тополянського і Зара Галапак з водою. А не тільки Галапак, а й містяни Курського мікрорайону. Тому що верхня частина, де шерстопродільна фабрика, вони сиділи практично без води. Вода не доходила, тому що
із-за великих поривів, зносу мереж, ми не могли збільшити тиск. Тому що порив вода йшла на територію міста. Я вас почула. На жаль, час програми у нас вже вичерпаний. Отже, проблеми були озвучені. Сподіваємося, що їх почують також не тільки наші глядачі, а й, власне, ті, від кого залежить фінансування і, власне, таких програм, таких будов нових свердловин, не тільки свердловин, а й каналізаційних мереж. Власне, будемо слідкувати далі за цією ситуацією. Якщо будуть якісь нові новини, будемо про це повідомляти. А також наголошую, як завжди, всі матеріали цього випуску ви можете знайти на наших соціальних соцмережах, соціальних наших платформах Суспільного. Вам гарного вечора. Залишайтеся з нами. На все добре.